Вітаємо, друзі! Доброго вечора! Магадан Габі, Хабарі Джоні, Магадан Капон, Магадан Габі. Доброго вечора, друзі! This is Ukraine. This is Turkey. This is Truk. Речна, Тихоскільний Чоч, Стріт, Євангеліо. Вуличне служіння. Служіння – це Київ, місто Київ, Україна, Троєщина. Будемо служити я та брат Віктор. Слава Богу! Дай Господь, будемо служити. Аминь. Добре, друзі. Приготуємо апаратуру. Аллилуйя. Дуже слово. Аллилуйя. Стріт Євангелія, друзі. Вітаємо, друзі, слава Господу, слава Ісусу Христу, така подяка. Через декілька хвилин буде починати послужіння, будемо продовжувати Євангеліє, звідчити, друзі. Така подяка. Вітаємо, друзі, слава Господу, тихо подяка. Через декілька хвилин буде починатися служіння. Будемо ділитися Божим Словом тут, за Євангелієм.
Викадрую слава Господу, слава Жогу Христу, церква подяка. Через декілька хвилин буду починати це служіння, буду молитися Божим Словом, це Євангелія, церква подяка. Слава Господу, друзі, доброго вечора. Церква Подяка, мене звати Євген. Я пастор церкви Подяка, зі мною брат Віктор. Стараємося бути кожного вівторка на початку проспекту Червоної колони, щоб ділитися Божим Словом, ділитися Євангелієм. Ми збираємося за адресою Бальзака 63, це наприкінці Троєщини, кожного вірі, 6 вечора. На усьому нас прямий ефір на Фейсбуці, також на всіх сторінках на Ютубі. Церква Подяка, церква Благодарення, заходьте, долучайтесь. Ми є церква Євангельська. Ми служимо Троєщина, Україна, також Кенія, Африка, також Філіппіни, Азія, Океанія. Такий просто нам Господь, бо для Євангелія нема кордонів люди, бо є велика Божа родина по всьому світу. І ви також можете стати частиною цієї Божої родини, друзі. Тільки треба вас Бога примиритися, отримати Духа Святого у своє серце. Бо кожен людина, котра отримує Духа Святого у своє серце, ім'я, записується книгу життя, там на небесах, друзі. Це дуже важливо отримати Духа Святого, отримати спасіння, отримати громадянство, Божу посадку. Бо за всі Господь заплатив ціну на хресті Голгофи. І довів свою любов до нас, друзі, взявши всі наші гріхи на себе, він помер. Один третій воскрес, вознісся на небо, звідти пославши до нас Духа Святого, друзі. І досвіти зараз з нами, його сила не скоротилася. І у нас зараз, Господь, дає свободу від наркотика, курєва, лесбіянства, гомосексуалізму, порнографії, анонізму, коріння, шкірнослов'я, корупції, всякої залежності. Також сила Божа не скоротилася давати зцілення від хвороб, тільки треба до Бога обертатися щирим серцем. Особливо зараз, коли війна, нам треба молитися, щоб Господь нашу перемогу прискорив, також щоб була злагода в нашій країні. І це не важко до Бога обертатися, це дуже важливо і дуже корисно. Буде попереду великий суд, і Господь буде судити все людство за вчинки, друзі. Хто з Богом примирився, Духа Святого Серця приймав, хто буде з ними вічності, а хто більше не здобув неправду, корупцію, розпусту, то буде в пеклі. Але Господь бажає, щоб всі
люди були змучені тих людей, допоки вони потрапили цю заможливу минуту, Богом промивши щось такі слова. Господь, я людина грішна, я каюсь, простуй мої гріхи, омий моє серце Духом Святим, а мій мене своєю святою кров'ю, цю душу тіло, покутаним Богом, перетерником, в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. От такі кажуть прості слова, друзі, але вони дуже дієві, кожен може в цьому засвідчитись. Тільки треба до Бога обертатися щирим серцем, бо коли ми обертаємося тільки нашими устами, від нашого розуму, а серце наше не задіяне, то таке Господь не сприймає, бо він дивиться, що ми кажемо одне устами, а в серці нашому інше. Тобто треба, щоб кожне слово, коли ми обертаємося до Бога, воно проходило через наше серце, щоб ми до Господа зверталися своїм серцем. Це дуже важливо, особливо зараз, коли йде війна, нам треба молитися, наповнити молотовну чашу, щоб Господь нашу перемогу прискорив, щоб була слава, друзі. Та є також молитовна зброя, молитва. Молитву можна наказувати кулям та скрутам, щоб вони не торкалися наших військових. Можна руйнувати плани ворога та призивати Божий суд на Путіна та інших злочинців, друзі. Треба цим скористатися. Віра також є опора, друзі. Можна цією опорою користатися. Бо Господь за всіх заплатив ціну на крісі Голгофу. Взяти наші гріхи на себе, друзі. Це дуже важливо. Слава Господу. Також є Боже бажання, щоб на нього оберталися. Це написано в Божому Слові. Євангелії від Матфія, 7 глави, 7 верша. Просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, то шукає, знаходить. А хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть цьому синові каменя, коло хліба, просити не він. Або коло риби просити не подасть цьому гадану. Тож як ви, бувши злі, потрапити добрі дари, своїм дітям давати, скільки місяць ваш небесний, вода добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинило вам люди, те саме чиніть і не ви, бо в цьому законі пророки. Амінь, друзі, це є пряма промова нашого Господа Ісуса Христа. Вона ще зветься Нагорна проповідь, це є кінцівка. І Господь до нас обертається, він нам каже, просіть, і він нас впевнює, що і буде вам дано. Він каже нам, шукайте, і впевнює, що і знайдете. Він каже нам, стукайте, і впевнює, що і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, то шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Тобто Господь нам каже, щоб ми не опускали своїх рук, щоб ми до Бога зверталися. Це його бажання, друзі, його серце. І Господь здатен дати нам сили, дати нам підтримку. І тільки треба до Бога обертатися, друзі. І в рядах нижче ми бачимо Боже серце. Чи ж то серед вас є людина, що подасться на цьому віками, не коло хліба, просити не він. Або коло риби просити не то подасться на гадану. Тож як ви, бувши злі, потрапити до бритарі, своїм дітям давати, скільки більше тих ваш небесний, подав добра тим, то просити на нього. Тобто, ми бачимо, що Боже серце на душі не зватківське, і це від Божої любові, друзі, хоче він завів на кресті Голгофу. Узявши всі наші гріхи на себе, він помер, у день третій воскрес, вознесся на небо, злити пославши до нас Духа Святого. І до сюди зараз нами, друзі, до сюди нас коротилося. І у нас, що Христос дає свободу від наркотика, з які залежності. Також сила Божа не скоротилася давати сили, я їх від порог, тільки треба до Бога обертатися, чи від серця. Ще хочу сказати, що буде попереду великий суд, і Господь буде судити все людство за вчинки, і хто з Бога проморився, Духа Святого серця отримав, то буде в тому вічності, а хто більше роз'явив неправду, корупцію, розпусту, то буде у пеклі. Але Господь бажає, щоб всі люди були здихи, ніхто з людей до пекла не потрапив, і цього можливо минути, з Богом проморивши щось такі слова. Господь, я людина грішна, я каюсь, прости мої гріхи, веди моє серце Духом Святим. А ми мене своєю святою кров'ю, Дух, душу, тіло, та будьмо Богом, рятівником, в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. От такі кажучи прості слова, але вони дуже дієві, кожен може в цьому засвідчитись. Дуже важливо нам зараз молитися, друзі, за нашу перемогу, за близьких, за нашу країну, за наш народ, за спасіння. Це дуже важливо, добуваючися, коли моляться всі. Та й вистала Вінстона Черчилля на роки Другої світової війни, друзі, а також зараз так само такий час. Наші військові також просять, щоб ми за них молилися. Це не важко, це посилює кожній людині, до Бога повертатися, помолитися до Бога.
Також дуже важливо дуже буде слово читати. Ми можемо знову розмірковувати, хто має бажання отримати маленьке Євангеліє. Кишеньково також для нас підійти тут подаруємо маленьке Євангеліє. Але треба мати добрий зір, бо вони дуже маленькими літерами жизни. Бо дуже важливо до Бога обертатися, буде слово читати. Воно має силу, воно дає порозуміння, підкріплення дуже. Церква подяка дуже. Мене звати Євген. Я пастор церкви подяка, зі мною брат Віктор. Ми стараємося бути кожного вівторка на початку проспекту Червоного Калину, щоб ще молитися Божим Словом, Євангелієм, молитися, свідчити. Ми молимося за життєві обставини, за сілення прямо на вулиці, хто має цю потребу. Також ми можемо покривати маленькі Євангелії. Кишенькові, хто має таке бажання, друзі. Ми збираємося за адресою Барсака 63. Це наприкінці Троєщини кожного неділю о 6 вечора. На всьому нас прямий ефір на Фейсбуці, на тому, що у нас є сторінка на Ютубі. Церква подяка, церква благодарення. Заходьте дуже, долучайтесь. Ми служимо Київ, Троєщина, Україна, також Кенія, це Африка, також Філіппіни, Азія, Океанія. Такі просто служіння там нам Господь, бо для Євангелія нема кордонів, друзі. Ми є велика Божа родина по всьому світу. Ви також можете до неї долучитися, тільки треба отримати Духа Святого на своє серце та Духа примиритися. Кожна людина буде отримати Духа Святого на своє серце, і я запустився з життя там на небі. Це є грабання в Божому царстві, дуже важливо його отримати. Тільки подяка, друзі. Thank you.
вітаємо всіх друзі, слава Господу, церква Подяка, ми звати Лунген, за нього два цвіта, ми стараємося бути кожного вівторка на початку проспекта Червоних Колини, щоб ділитися Божим Словом, Євангелієм, свідчити. Вибираємося за адресою Базака 63, це наприкінці Троєщини, кожну неділю о 6 вечора. Також у сьогодні у нас прямий ефір на Фейсбуці, також у нас є сторінка на Ютубі, церква Подяка, церква Благодарення. Заходьте, друзі, долучайтесь, ми служимо Київ, Троєщина, Україна, також Кенія, Африка, також Філіппіни, Азія, Океанія. У 21-му році я служив в Кенії, у 23-му на Філіппінах, друзі. Такі, бо для Євангелія нема кордонів, друзі, ми є велика Божа родина по всьому світу, ви також можете стати частиною цієї Божої родини. І не треба знову примиритися, друзі, а отримати Духа Святого свого серця. І є така можливість, що ще є, друзі, бо Господь за всіх нас заплатив ціну, на христі Голгофи, щоб ми могли це отримати, треба дякувати Богу на царство, отримати спасіння, друзі. Ми будемо попереду великий суд, яка всім буде судити все людство за вчинки, друзі. Тобто там примирився, Духа Святого у серце отримав, хто буде дінувічнися, хто ні, і буде в пеклі, друзі. Але Господь бажає, щоб всі люди були з ним, щоб ніхто до пекла не потрапив. Цього можливо минути, Бога примирився через такі слова. Господь, я людина грішна, я каюсь, прости мої гріхи. Обійди моє серце Духом Святим, а мой мене своєю святою кров'ю, Дух душу тіло, та будь моїм Богом, та рятівником, в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Отакі, кажучи, прості слова, друзі, але вони дуже дієві, теж можна в цьому досвідчити. Тільки треба обертатися до Господа щиро, друзі, через своє серце. Бо коли ми тільки кажемо устами від нашого розуму, а серце наше не задіяне, то таке Господь не сприймає, друзі. Тобто треба, щоб кожне слово воно проходило через наше серце, щоб ми до Господа серцем своїм поверталися. А це було зараз, коли йде війна, друзі, нам треба молитися. Дуже важливо це робити. Це посилом кожній людині до Бога обертатися, друзі. Це не важко, тільки треба бути щирими. Та наповнювати молотовний чашик, котрий на небі. Це дуже важливо молитися, друзі, бо побувають часи, коли моляться всі. Це із вислова Уінстона Черчилля у роки Другої світової війни, друзі. А якраз такий час, друзі, коли йде війна. Так, це є Боже бажання, Боже серце, щоб ви на нього оберталися. Це написано в Євангелії Матвія, 7 глави. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчиніть вам. Бо кожен, хто просить, одержує, то шукає, знаходить. А хто стукає, відчиніть йому. Чи ж, хто серед вас є людина, що податься на цьому вітанні, на цьому хліб, а просити на він, або коли риби просити, ми попадатися на гадину. Тож, як ви будете завжди потрапити до гітари, просіть обдавати, скільки тисяч тисяч, аж тебе, що подати брати, то просити вам нього. Тож, усе, чого ви не бажаєте, щоб цінило вам любити за мечі і не любити, особи законні пророки. А він, друзі, це є пряма промова нашого Господа, Ісуса Христа, вона ще зветься на горна проповідь, це є кінцівка. І Господь до нас обертається і нам каже, просіть. І впевнюю нас, що буде вам дано. Він нам пропонує, шукайте. І впевнюю нам, що і знайдете. Він каже нам, стукайте. І впевнюю, що відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, то шукає, знаходить. А хто стукає, відчинять йому. Тобто Господь нам каже, щоб ми оберталися до нього, до Господа, друзі. Буде важливо, бо Господь має таку можливість нас підтримати, дати нам сили, відкрити руки, дати порозуміння, друзі. І це є опора, друзі, бо Бог є опора, особливо в цей час нам можна користуватися цією опорою. І в рядках нижче ми бачимо Боже серце. Чи ж то серед вас є людина, що подасть себе синові каменя, коли хліба просити не від, або коли риба просити не подасть себе гадами, то ще ти вирішив собі потрапити до бездари, зверніть давати, скільки більше тисяч вас тебе не подасть на братим, то просити не в нього. Бо за серце не слушає ні батьківське, Господь створив мені своє серце в батьківське, друзі. І це від того любові, котре він завів на кресті Голгофи. Узявшися наші гріхи на себе, він помер, буде третій воскрес, вознесся на небо, звідти поставши до нас Духа Святого. І він до сюди зараз нам, друзі. І сила Божа не скоротилася давати зцілення, давати звільнення від залежності. Дуже важливо, щоб нам примиритися та отримати Духа Святого свого серця через такі слова. Господь, я людина грішна, каюсь, прости мої гріхи. Обійди моє серце Духом Святим. А ми мене цією святою кров'ю, то душу тіла, та будь моє Богом, та рятівником, в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Отакі кажучи прості слова, друзі. Але вони дуже дієві, друзі.
Також ми молимось за зцілення, за життєві обставини прямо на вулиці, хто має цю потребу. Також можемо подарувати маленькі Євангелії, але треба мати добрий зір, бо вони дуже маленькими літерами, хто має добрий зір, подаруємо. Дуже важливо Боже Слово читати, Боже Слово розмірковувати, друзі, воно має силу, дає мудрість, спокій, друзі, порозуміння. Дуже важливо до Бога обертатися, особливо в цей час війни, та молитися до Бога. Бо молитва має силу, це як зброя, друзі, молитовна зброя. І треба цим користуватися і нам, друзі. Це посилом кожній людині, наповнювати молитовні чаші перед Богом на небі. Треба цим користуватися, друзі. І може все треба позбутися своїх гріхів, покаятися своїх гріхам, до Бога обернутися, друзі. Дуже важливо. Це церква подяка, друзі, назвати Євген, мій брат Віктор. Ми стараємося бути кожного вівторка тут, на проспекті, на початку проспекту Червоної Калини, та Люди, Боже Слово, Євангеліє. У нас є сторінка на Ютубі та Фейсбуці, церква подяка, все благодарення. Заходьте, друзі. Ми служимо Київ, Троєччина, Україна, також Кенія, Африка, також Філіппіни, Азія, Океанія, друзі, це наше служіння. Прошу вашого служіння, заходьте, друзі. Слава Богу, слава Богу, Пану Богу Христу. Господу, доброго вечора. Церква подяка, ми служили, виходили Євангелія, дуже будемо завершувати служіння. Бажаю вам гарного вечора, бажаю Божого благословіння, мира Божого, в вашому серці, спасіння. Благословляю вас, друзі.
Галичина. Благослови, друзья, будем называть это служение. Благословляем вас. До свидания.